14 година в Одесі. Ви дивитесь новини на 7 каналі. В студії для вас працює Олександра Дементьєва. Вітаю. Пограбували пенсіонерку серед ночі. До самотньої жінки навідалося двоє зловмисників. Злочинці відлупцювали стареньку і викрали в неї 15 тисяч гривень заощаджень та ікону. Не знехтували навіть стареньким телефоном та фотоапаратом. Он стукнув ногою дверь. От один раз і второй раз. І второй раз дверь открылась. Схватив за горло і все. Все підняв і стали деньги брати з кресла. Бувало раніше. І відкладувала. Коли 23-річний грабіжник разом з 42-річною спільницею втекли, жінка одразу побігла до сусідів викликати поліцію. Зловмисників затримали за гарячими слідами. Чужое имущество мы поделили на свои деньги. Я пошел купил телефон себе, я говорю честно, и пошел купил одежду. А остальное еще не терпели. Поліції кажуть, за такий злочин закон передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 4 до 8 років. Земельна реформа ще на паузі. Щоб законопроєкт про відкриття ринку землі схвалили остаточно, необхідно розглянути всі правки, а їх понад 4 тисячі. Богдан Красавцев в кулуарах сьогодні спілкується з народними депутатами. Зараз маємо нагоду почути наживо думку одного з парламентарів. Богдане, вітаю, тобі слово. Вітаю, студія. Ми у парламенті. Поруч зі мною Мар'яна Безугла, народний депутат України. Вітаю вас. Які у вас сьогодні емоції від пленарного засідання? Загалом стабільна дискусія. Не особливо конструктивна, тим не менше, все-таки ми йдемо в рамках регламенту, дотримуючись принципів парламентаризму. Якщо вже було вирішено пройти цей шлях, то ми його пройдемо і матимемо важливе рішення для України в кінці. Як ви думаєте, сьогодні вдасться ухвалити це важливе рішення? Не думаю. Це буде тривалий процес. Знову ж таки, враховуючи те, що ми вирішили дотримуватися регламента і не зважаючи на те, що ми знаємо, що там і по 15, і по 30 абсолютно однакових правок, вислухати повторення, вислухати позицію і, відповідно, забезпечити цей процес. І наостанок, важко? Скажімо так, особисто, як людині, мені морально дещо важко в силу того, що у нас, бачите, ще не зовсім зріле політичне середовище, коли регламент і інструменти парламенту використовуються проти самого парламенту і процесу. Є така тенденція, але ми, наша сила максимально її намагається знизити. І тим не менше, я думаю, що і поступово в рамках всього парламенту ми будемо досягати консенсусу і посилювати парламентаризм, як він є. Тобто в рамках етики і організації процесу для кінцевого результату. Дякую. Чудові слова. Я вам бажаю сил. Дякую. Мар'яна Безугла, народна депутатка України, студія. Дякую тобі, Богдане, за інформацію. Це був наш кореспондент Богдан Красавцев. Більше ви дізнаєтесь вже в наступному випуску. Угоду про передання коштів, позики в рамках надзвичайної кредитної програми для відновлення України затвердили на сесії Одеської міськради. Йдеться про програму Європейського банку реконструкції та розвитку, в якій Одеса бере участь вже 2 роки. Її мета – поліпшити рівень життя вимушених переселенців зі сходу України. Ми подали 3 школи і 1 лікарню на цей конкурс. Там повинна бути виконана повністю проєктна документація, затверджена державною експертизою, і було близько 4 етапів конкурсу, і от ми майже вже дійшли до фіналу. Очікується отримання 66 мільйонів гривень. Віце-мер підкреслив, що це не кредитні кошти, і їх не потрібно буде повертати.
Вартість обідів для школярів зросте вже з 1 березня. Таке рішення ухвалили на сесії міськради. Кажуть, це дасть змогу готувати смачнішу і якіснішу їжу, яку школярі не викидатимуть. Вартість обідів для пільговиків з 1 по 11 клас збільшили до 22 гривень. Раніше місто сплачувало за їхні обіди 13 гривень 50 копійок. Вартість сніданків для дітей 1-4 класів залишили незмінною – 10 гривень, але замість повноцінної страви школярам даватимуть перекус. Оплачуватимуть їжу діти талонами, пільговикам їх видаватимуть безкоштовно. Ну і поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску о 16-й годині. Далі ефір 7-го каналу продовжить моя колега Тетяна Милимко, тож не перемикайтесь.